До річниці обстрілу Маріуполя волонтери міжнародної спільноти «Інформнапалм» на основі розвідки з відкритих джерел зібрали актуальні відомості та додаткові дані про російських військових, які причетні до вбивства десятків цивільних людей. Вже після теракту у Маріуполі Володимир Путін присвоїв деяким з них генеральські звання, та вони продовжили кар'єрне зростання у Збройних силах Російської Федерації. А певні особи, як особливо надійні, закритим наказом Путіна були призначені на посади на стратегічному українському напрямку. Отже, нагадаю, що сталося. Близько 9:25 ранку 24 січня 2015 року житлові квартали українського міста Маріуполь стали об'єктом масованої атаки з реактивних систем залпового вогню. Під обстрілами загинуло 29 людей, поранено 92. Серед загиблих і поранених були діти. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ виїхала на місце трагедії. На основі аналізу вирв від снарядів фахівці місії встановили повну картину. Ракети системи «Град» були випущені з північно-східного напрямку з району населеного пункту Октябрське, а ракети системи «Ураган» – зі східного, з району населеного пункту Заїченко. Обидва ці населені пункти перебувають під контролем гібридної російської армії та так званих ДНР, розташовані на відстані 15 та 19 кілометрів відповідно. Бойовики ДНР спочатку анонсували наступ на Маріуполь. Я скажу следующее. Сьогодні почалось наступлення на Маріуполь. Да. Ура! Ура! Але коли дізнались про наслідки атаки, то через власні джерела та пропагандистські канали Російської Федерації почали незграбно виправдовуватись. Розслідування цього масштабного теракту тривало досить довго, і в травні 2018 року пройшов брифінг Служби безпеки України, на якому представили докази, що обстріл проводили кадрові російські військовослужбовці. Також 7 травня 2018 року дослідницька група «Bellingcat», яка раніше отримала відео- та аудіоматеріали, передані Україною в Міжнародний суд ООН, опублікувала своє незалежне дослідження, що підтверджувало висновки Служби безпеки України. До річниці трагічних подій у Маріуполі волонтери спільноти «Інформнапалм» вирішили провести моніторинг відкритих джерел і знайти відомості про подальший кар'єрний шлях військових російських злочинців, що вбили десятки мирних мешканців України. У тимчасово окупованому Донецьку обстрілом керував полковник Збройних сил Російської Федерації Олександр Цаплюк із позивним «Горець». У червні 15-го він став начальником Пензенського артилерійського інституту і продовжує передавати досвід масових вбивств російським курсантам. У грудні 17-му йому присвоєно звання генерал-майор. Також Служба безпеки України встановила участь в обстрілі Маріуполя 200-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. З 2011 року її командиром був полковник Олег Цеков. Це він підписував посвідчення до бойових нагород за участь у війні на Донбасі військовикам 200-ї бригади. У лютому 2015 року указом Путіна йому присвоєно звання генерал-майор, а 5 липня 2017 року закритим указом Путін призначив Цекова заступником командира армії. Наступником Цекова на посаді командира 200-ї бригади став полковник Сирицький Андрій Анатолійович. У 2015-му він підписував посвідчення до бойових нагород за участь у війні на Донбасі, а у 16-му – в Сирії. У грудні 16-го року указом Путіна йому присвоєно звання генерал-майор. Також у матеріалах справи Служби безпеки України фігурує 2-га мотострілецька дивізія Збройних сил Російської Федерації. В різний час її командирами були Андрій Сичевой і Олександр Садчик. Андрій Сичевой, як і Олег Цеков, фігурує в закритому указі Путіна про призначення командного складу 8-ї загальновійськової армії. Сичевой став 4-м замом генерал-лейтенанта Збройних сил Російської Федерації Сергія Козавльова, який також у свій час керував гібридними російськими військами на Донбасі. Олександр Санчик, незважаючи на декілька корупційних скандалів, також отримав від Путіна звання генерал-майор. Таким чином, російські полковники, які керували вбивством людей у Маріуполі, вже отримали підвищення, стали генералами і продовжують нести службу в Збройних силах Російської Федерації. Росія офіційно не визнає свою участь у війні проти України. Проте численні свідчення та витоки інформації від військових свідчать про брехню Кремля. Понад 2400 кадрових російських військовиків з більш ніж 90 військових формувань Російської Федерації вже фігурують у базі розслідувань «Інформнапалм», яка постійно доповнюється новими матеріалами.